Павло Криленко сповістив щодо ситуації з продуктами у Донецькій області. Очільник області каже, що запаси є, і найважливіше – зберігати спокій та не купувати більше необхідного. За оперативною інформацією, торговельна мережа працює, однак у окремих крамницях кількість запасів обмежена. У маленьких крамницях товари залишаються у невеликих обсягах, у великих мережевих крамницях відновлюється система постачання. Мережа Сільпо, АТБ, Екомаркет зазвичай отримують товари з головних офісів у Дніпрі, Києві та Харкові. Поки що новий товар не надійшов, але постачання надійде найближчим часом. У торгівельній марці «Сім'я» постачання триває. Інша проблема – постачальники не хочуть працювати за безготівковим розрахунком та просять торговців самостійно забирати товар. Вирішення проблеми шукається. Краща ситуація в Маріуполі. Хлібокомбінати працюють у повному обсязі. Хліб в торгівельних мережах є. За рішенням міського голови з 10 години ранку, 28 лютого, всіх супермаркетів «Грація», «Зеркальний», АТБ встановлена соціальна ціна на хліб. Також у всіх 4 районах Маріуполя організована видача соціальної води тим, хто залишився без централізованого водопостачання. Крім того, в громадах Маріупольського району відбулися зустрічі влади з бізнесом щодо стабілізації цінової ситуації. Ситуація контрольована, усі гуманітарні проблеми вирішуються оперативно.